запросами до свободної радіопередачі українською мовою, яка транслюється щодня о 10 годині за всесвітнім часом. Трансляція на 1,5,2,0,0 кГц в діапазоні 19 метрів. З вами КТВР Шагана Вуам. І ми дивимося про надії для цього світу. Тому що надія – книгою «Дій святих апостолів» дає вичерпний виклад життєвих фактів і служіння